Масштабна пожежа в американському місті Сан-Франциско. Після вибуху газу зайнялися 5 будівель, одна з яких належала місцевому пожежному департаменту. На місці працюють десятки вогнеборців. Жителів небезпечного району евакуювали. Ніхто не постраждав. Пожежа спалахнула через прорив на газовій магістралі. Локалізувати її допомагають представники газової компанії, які тісно взаємодіють з нашими працівниками. Хороша звістка, що внаслідок інциденту ніхто з місцевих не постраждав.